В этом году была у нас холодная затяжная зима. И поэтому многие наши потребители, чтобы не заходить в число должников, занижали показания счетчиков, передавая их в Криворужгаз. За спостереженням газовиків, споживання природного газу взимку по місту виросло в рази. Але при цьому деякі зі споживачів надавали показники споживання блакитного палива у 50-100 кубів. Це не може відповідати дійсності, резюмують у компанії. А тому інвентаризація вкрай необхідна. Причому цей процес не потребує активної участі з боку клієнтів. Контролери самі будуть проводити фотофіксацію показників лічильника за допомогою мобільного додатку. При цьому будуть дотримані усі карантинні норми. Перед виходом на лінію всі наші контролери проходять медосмотр, міряється температура і видаються всі средства защиты в этот тяжелый для нас період. Всі контролери працюють в масках, в перчатках. Времени это много не займе. Серед клієнтів газової компанії пенсіонерка Марія Вихрищук. Вона з розумінням ставиться до роботи контролерів. Приходили контролери, дві дівчатки. Обслужили, посмотрели показания счетчика, позаписывали все. У меня задолженности нет, проблем нет. У день планують перевіряти показники близько 2000 лічильників. Для цього Криворіжгаз планує задіяти до 60 контролерів. Прошу отнестись з розумінням до даної ситуації і допускати наших контролерів. Вони всі ціль говорять, зачем вони прийшли, вони всі представляються. Роботники у нас підготовлені. Єрко Ноненко, Владислав Талалай. Цей день.